попередження та хотів би розпочати з найбільш важливого питання, яке сьогодні турбує Україну, яке сьогодні турбує українців на Заході, на Сході, в Криму в першу чергу. І це те питання, яке стало об'єктом уваги всієї міжнародної спільноти. Мова йде про ситуацію в Автономній Республіці Крим і про спроби дестабілізації, які відбуваються на території автономії. Вважаємо, що зараз в Криму є неадекватна присутність російських військовослужбовців на території автономії. Це є не що інше, як порушення базових вимог угоди про тимчасове перебування Чорноморського флоту на території України. Окремо просив би зараз міністра оборони після моєї доповіді і міністра закордонних справ України проінформувати про стан виконання угоди і про ті порушення, які Російська Федерація вчинила при виконанні даної угоди. Вчора, шановні члени уряду, я мав тривалі і серйозні розмови з віцепрезидентом Сполучених Штатів Америки, з президентом Єврокомісії паном Барозу, з канцлером Німеччини Ангелою Меркель, з низкою міністрів закордонних справ Європейського Союзу. І позиція наших країн, партнерів, є дуже чітка. Всі виступили з жорсткими заявами щодо збереження територіальної цілісності України. І нікому не дозволено втручатися в внутрішні справи України, зловживаючи своїми правами через угоду про тимчасове перебування російських військових на території автономії. Вчора, після того, коли всю ніч фактично проводились перемовини з нашими західними партнерами, відбувалось засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Сполучені Штати Америки порушили це питання в Раді безпеки ООН, і Рада безпеки ООН прийняла два рішення. Перше – запровадження моніторингової групи, і друге – створення негайного консультативного механізму. Весь світ спостерігає за подіями, і весь світ висловився на підтримку територіальної цілісності і суверенітету української держави. Наша поведінка, як уряду України, є наступною. Ми вважаємо, що неадекватна російська присутність на території Криму є не що інше, як провокацією. І спроби, щоб Україна прореагувала так само силовими методами, Російській Федерації не вдались. Ми чудово усвідомлюємо про те, що план був створити нову Осетію на території України з жертвами, з кровопролиттям, з військовим і громадянським конфліктом. Саме тому реакція України і української влади була чіткою. Ми не йдемо на провокації, ми не застосовуємо силу, ми вимагаємо від уряду Російської Федерації, від керівництва Росії негайно відкликати свої війська і повернути їх в місця постійної дислокації. В іншому випадку, будь-яке силове протистояння, яке може бути викликано тими радикальними силами, яких фактично підтримують російські військові, відповідальність за таке силове протистояння буде лежати на Російській Федерації, персонально на керівництві Російської Федерації, яке дало вказівку
збільшити військову присутність на території України. Є неприйнятним, коли по українській землі на території Автономної Республіки Крим в центрі міста ходять російські військові зі зброєю. Саме тому ще раз підкреслюємо негайне повернення всіх військ Росії в місця постійної дислокації. Російські партнери, перестаньте провокувати громадянське і військове протистояння в Україні і виконуйте базові вимоги угоди між Україною і Російською Федерацією. Також вчора мною проводилися перемовини з представниками кримсько-татарського народу, і я звертаюся до всіх кримчан. Я очень прошу всіх успокоїтися, не піддаватися на провокації. Україна зробить все для того, щоб ми були єдиним государством. Україна зробить все для того, щоб захистити права всіх національних меншин. І всі ті дискусії про те, що начебто Крим хтось буде захоплювати, виявилися брехнею і ще однією спробою до того, щоб спровокувати конфлікт. Я дуже вдячний представникам кримсько-татарського народу за той спокій, який вони зберігають. Ще раз звертаюся до всіх жителів Автономної Республіки Крим. Ми єдині, і ми повинні зберігати це єдинство. Що стосується уряду Автономної Республіки Крим, то ми хочемо чітко зазначити, що новий уряд Автономної Республіки Крим повинен бути сформований прозоро, законно і з урахуванням інтересів всіх жителів Автономної Республіки Крим. Також ми повинні відверто говорити про те, що ця надмірна і неадекватна присутність російських військових на території Криму є не що інше, як прямий удар по кримчанам. Підірвана репутація Криму як одного з найкращих курортів. І якщо протягом 3 тижнів Росія далі буде дозволяти своїм військовим гуляти з автоматами по території автономії, то відповідь наша на це наступна. Однією з частин цього плану є те, щоб підірвати курортний сезон в Криму, щоб туди ніхто не поїхав ні з Росії, ні з Європи, ні з Білорусі. Ми усвідомлюємо, що після Сочі, яка вартувала Російській Федерації 48 мільярдів доларів США, готелі і курортне Сочі буде пусте. Таким чином здійснюється спроба того, щоб позбавити кримчан роботи, щоб позбавити кримчан зарплати, щоб позбавити кримчан курортників, знищити курорт, як це було зроблено в Абхазії, коли протягом 6 років Абхазія була пуста і туди взагалі ніхто не їздив, підірвати економічні основи розвитку Криму і таким чином перевести курортні потоки всі в Сочі після Олімпіади. Вчора також вночі ми з Національним банком України і з Державним казначейством здійснювали відновлення, забезпечення Криму фінансовими ресурсами. Значить, протягом певного періоду часу взагалі була відсутня система зв'язку. Невідомі відключили систему зв'язку Укртелекому, і через резервні канали нам вдалося відновити як банківські розрахунки, так і розрахунки в системі державного казначейства. Уряд України буде виконувати свої зобов'язання перед всіма громадянами України. Ми не покинемо кримчан ні при яких обставинах. Також ми надали підтримку банківському сектору, який територіально знаходиться в Автономній Республіці Крим. Близько 400 мільйонів гривень було відправлено на рефінансування для підтримки банків Криму.
Тому у нас є чіткий план, ми контролюємо ситуацію, і ми ще раз звертаємось до керівництва Росії негайно відвести війська, не провокувати громадянське протистояння, пристати на виконання наших двосторонніх та багатосторонніх угод і виключно мирним і політичним шляхом вирішити кризу в Криму, яка спровокована неадекватною російською присутністю на території автономії.